Ми, чесно кажучи, навіть трішки розгубилися і трошки, кажуть, обалділи від того, наскільки нахабно це була здійснена ця спроба. На третьому цьому шлюзі, на третій перевірці, коли вже була ця технологічна перерва, і виникли підозри. Виникли підозри про те, що це не та власна особа, яка є. Вона була, мабуть, у візажиста цілу добу сиділа, тому що дуже намагалася додати схожості.